Віталій Матьока проживає у Великоберезнянському районі. У свої молоді роки чоловік має безліч хвороб. В 33 пережив розширений інфаркт. Далі через згущення крові залишився без ніг. Головне не падати духом, мати якусь мету у житті. Щоб не сталося, треба сприймати, як воно є вже. Раз так Бог дав чогось, він так дав, він краще знає, чому він так дає. Щодня чоловік п'є ліки для розрідження крові, зниження тиску та інші потрібні медикаменти. Все, аби жити. У місяць чоловік витрачає майже 1000 гривень на ліки, а два рази на рік проходить профілактичне лікування в лікарні. Має право бути учасником програми «Доступні ліки», однак після кількох спроб купити ліки за знижкою розчарувався. Серцево-судинне захворювання фактично підлягає під цю програму. Я запитався, чи є ті препарати, які мені потрібні. Ні, нема у нас. Нема так. Що я зробив? Перевіримо список медикаментів. Повний перелік ліків, що задіяні у програмі. Віталій читає, майже 3 із списку. Це ліки, які йому потрібні. Він більш покращений, а сустав – це є клопідори. Це ні. Тобто цього препарату не було в аптеці? Сказали, що нема таких препаратів по цій програмі. Чоловіка фактично обманули, адже препарат у переліку є. Віталій намагався купити ліки у районі. У самому Великому Березному ліками аптеки забезпечені на 100%, розповідає кардіолог районної лікарні Березного пані Марія. У нас програма розрахована до кінця року. Ми цей план виконуємо і непогано. Наш район справляється, так що є перечень всіх районів, ми на нормальному місці стоїмо. Однак проблемні питання у виконанні програми залишаються. Згідно із соціологічним опитуванням, яке днями у соцмережах провели представники радикальної партії Олега Ляшка на Закарпатті, Віталій не один. Більшість жителів області не задоволені втіленням програми «Доступні ліки». Написав пост про те, що, на жаль, дана програма не діє, тому що він зобов'язаний платити за всі ліки, які йому виписують лікарі з його діагнозом. Саме тому ми вирішили приїхати і власноруч перевірити цю ситуацію. Кожна людина повинна бути забезпечена необхідними ліками відповідно до програми, яка забезпечена державним бюджетом. Власне, вже незабаром представники партії перевірять всі аптеки області, а згодом певні проблемні питання будуть направлені на розгляд уряду задля вирішення ситуації.